Мені тебе чомусь не вистачає. Без тебе, знаєш, так самотньо тут. Я інших пригощаю теплим чаєм. Чого ж він такий довгий, твій маршрут? Я скучила. Ти віриш? Дуже скучила. Десь має бути в тій війні межа. Ти знаєш, наша зустріч неминуча. Та знов для нас відсутня мережа. Ти обійми мене, допоможи зігрітися. Для нас кордону не існує жодного. Судилось нам з тобою ще зустрітися, знайти між перехожих один одного. Я вірю, все задумане здійсниться. Закінчаться бої, складеш ти зброю. І образ мій у снах тобі насниться, той образ, що сумує за тобою.